Ля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Юрія Горбунова у Доротюк. Андретан і Шейк скандал. Барських Дорофєєва ритми. Могилевська злив. Та Брянгін. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в дірект мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також, якщо маєте бажання підтримати нашу спільноту донатом, знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях посилання на картку. Ну і, звичайно, на телеграм-канал, який є невід'ємною частиною нашої спільноти сьогодні. Ну що ж, давайте розпочнемо сьогоднішні плітки з Юрія Горбунова, який прийшов в гості до Аліни Доротюк. Давайте подивимось невеличкий шматочок, де Юра абсолютно інакше трактує сюжет свого серіалу на 33 мільйони гривень. Жодна з цих людей не читали сценарій. А сценарій дуже простий. Починається війна, два айтішника в Харкові. В перший день війни йдуть військомат. Їм відмовляють, тому що їм по 20 чимось років вони не воювали. В першу чергу брали тих, хто вже має досвід. І вони вирішують продовжувати робити свій стартап, переїхати на захід України для того, щоб його завершити, отримати гроші і донатити на ЗСУ. По дорозі вони зупиняються, в них закінчується заряд в автомобілі, вони зупиняються в неіснуючому центрі Інгулець, тому що такого не існує. Вони просто в центрі, це приблизно для нас Кіровоградська область. Зупиняються там, а там є такий місцевий царьок, яких дуже багато. Аля Поворознюк. Не він, а такі, як він. Наша ціль, наша головна задача – висміяти таких царьків, які себе почувають своїми королями і навіть вищі влади, вони в будь-якому районному центрі. Для того, щоб було зрозуміліше, хто він такий, як він виглядає, ми придумали, що це такий, як Поворознюк, щоб показати всю його надмінність. Тобто, по суті, глобально нічого не змінилося, лише акценти. Юрій Горбунов підкреслив, що це прототип не Поворознюка, а таких царьків, які живуть у селищах та невеличких містечках. І що, значить, ці айтішники, реальна історія з його життя. Під постом Аліни Доротюк, авторки цього інтерв'ю, я знайшов чудовий коментар підписниці, яка написала: «Він непробивний, досі нічого не зрозумів, страшна людина, такий за гроші вбити може». І я тут повністю погоджуюсь, ми нічого не стверджуємо, тим не менш складається саме таке враження. Адже інтерв'ю з Юрієм Горбуновим – це про егоцентризм. Я. Геніальніший маніпулятор, який вміє використовувати правильно оберти слів, самі слова, відходити від відповіді, не додавати влучності в жодну свою відповідь. Почнемо з цього. Аліна Доротюк трималася, чудово виглядаєш, Аліно. Лук просто бомбезний, я тобі про це писав дірект. Справді, все солідно. Картинка файна. Аліна при цьому не боялася вступати в певну конфронтацію, задавати ритм. Були періодично гострі запитання. Чому я, Аліно, просив тебе задати моє? Моє запитання. Тому що його воно б вибило з колії. І в тебе був би час акумулювати усі свої сили і добити Юрчика, щоб він не зміг викрутитись. Бо вийшло так. Гроші на фільм дали спонсори. Значить, ці гроші, якщо не використати, вони повернуться до спонсорів. Неправильно трактували перед глядачами, тому була така бурхлива реакція. Але найбільше мені в цій історії подобається заява Горбунова, що було дуже багато ботів, які вигідні тим чи іншим політичним силам. Прям у наших зірок якась суперхвороба. Вони думають, що їх прям переслідують політичні сили, хочуть їх якось закопати. Згадайте лише Марію Єфросиніну з мовним скандалом, коли вона сказала з Олею Поляковою в етері дорослих дівчат: «Ми не будемо українізуватися, тому що нам некомфортно». І понеслося. Після цього дуже швидко перевзулися і почали знімати українською, а потім Єфросиніна на інтерв'ю у Раміни Ісхакзай плаче і каже: «Я знаю, від кого це було замовлення».
тому що це було не просто так. Які ж ви, бляха-муха, егоцентричні персонажі? Ви зафокапились, ви відповідаєте. Юра Горбунов не дав жодної чіткої відповіді на запитання Аліни Доротюк. Він ніби й підходить і прямо зараз відповість, і тут бац, значить тут з'являється нова гілка розвитку подій, тут інша, тут друга, тут третя, тут п'ята, тут десята. І зрозуміло, чому Горбунов в шоу-бізнесі понад 30 років, тому що дуже правильно підвішений язик. Настільки заплутає, настільки відіб'є вас від тієї суті, яку ви хотіли дізнатися, що ви й самі забудете, що конкретно хотіли запитати у Юрія Горбунова. От від самого початку інтерв'ю Доротюк запитує, чому такий хейт летить саме до представників старого шоу-бізнесу. Я б сказав, до представників старої школи українського шоу-бізнесу. І якимось магічним жезлом ми з вами опиняємось, коли Горбунов говорить про хейт щодо його фільму, на який виділили 33 мільйони, і як йому складно було це пережити. Тим паче, ти не можеш усім подобатись. До чого тут це, Горбунов? Були конкретні запитання. Ти від них відійшов, потім приплів туди Осадчу. Як і це теж тяжко давалося, і які жахливі її слова та образи писали. Як взагалі людям на розум може таке прийти? Юро, а я пропоную підійти трішки з іншого боку. Ось ти кажеш, у вас усе прозоро, ви подавали заявку на цей фільм. Чому ти не анонсував, що подався на державний грант? Чому не було цієї історії? І лише коли прихватило за дубцю, тоді Юра Горбунов, так, ми виграли. Так, ми виграли державні кошти, значить, будемо знімати фільм. І що в цьому такого? Так, виходячи з подібної логіки, а що такого, коли ми робимо на Закарпатті дорогу, відбудовуємо за 500 мільйонів гривень? Там теж гроші не для ЗСУ, ці гроші виключно на відбудову доріг. Ми ж не можемо звідти взяти і допомогти ЗСУ. Нам же дороги зараз набагато важливіші, ніж перемога. Розумієте? Якщо дотримуватись логіки Горбунова в цьому інтерв'ю, то до нього немає взагалі жодних запитань. Він жертва обставин. Тому що Юра маніпуляцією в черговий раз все сформував навколо себе таким чином, що додивляючись це відео до кінця, ти віриш кожному слову Горбунова. Хоча насправді дуже слизький тип. І Юро, якби все було так прозоро, по-справжньому, душевно, по-домашньому, висловлюсь по-народному, то президент не втрутився б в цей процес. Президент не коментував би цього скандалу. Тому що був такий галас, що навіть президентові довелося реагувати. Оскільки Горбунов своєю комедією обурив усіх українців. Коротше, жесть. Аліна трималася як могла, але Юра настільки передавлював вчасно Аліну, досить вміло, професійно, що в той чи інший момент Аліна відступала. Ну, маємо, що маємо. Горбунов для мене зовсім не відкрився з нового боку, зовсім не відбілився. Зрозуміла справа, він розраховував на відбілювання, тому що на це інтерв'ю не виглядає заангажованим. Доротюк не є його подружкою, він з нею не помічений в публічному просторі. І, звичайно, що кредит довіри аудиторії буде більш високим, аніж Горбунов пішов би до... О, згадав про Єфросиніну. Про це потрібно окремо поговорити. Аліна запитує, так що у вас був за скандал? Адже Фросічка, наша улюблена, говорила, не потрібно мене приплітати до Горбунова, до цього скандалу. Ця людина для мене зникла ще у 2021 році. І усі ЗМІ та користувачі соцмереж задалися наступним. А що сталося у 2021-му? Ну тут потрібно, щоб Маша коментувала. Що за дитячий майданчик, Горбунов? Сказав А, говори Б. Зухвало, нативно, посміхнувся, зробив вигляд, що він нічого не знає, нічого не розуміє. Ось ці загадкові відповіді обов'язково підуть на шпальти у ЗМІ. Бредотні персонажі, Горбунов. Так, можливо, він дуже багато допомагає як волонтер. Але зараз кожен свідомий українець повинен допомагати. Ми зараз розбираємо поведінку Горбунова саме в
цьому інтерв'ю в конкретний момент. І він в черговий раз підкреслює своє лицемірство. І за посмішкою щирого українця, який допомагає, усе робить, виїздить за кордон виключно з благородною місією. Лицемірство, але з маскою щирого справжнього друга, патріота України. Ну, маємо, що маємо. Юро, думка про тебе не змінилася. Хотів проманіпулювати, хотів відбилитися. Безумовно, безумовно, Горбунов в рази розумніший, ніж Олег Винник. Своєю поведінкою він вів себе дуже професійно. Але все одно, Юро, ми бачимо, хто ти є насправді. Що ви думаєте стосовно цього інтерв'ю? Будь ласка, напишіть в коментарях ваші враження. Цікаво почитати ваші думки. Так, а ми з вами переходимо до Андре Тана та Ірини Шейк. Що може об'єднувати українського дизайнера та російську супермодель? Отже, в телеграм-каналі Андре Тана ми бачимо наступний пост. І знову про прекрасне, приголомшлива Ірина Шейк на званій вечері з нагоди дня народження Рікардо Тіші. В корсетній сукні Vivienne Westwood з асиметричним шлейфом. Потім цей допис зникає чарівним способом. Можливо, це не Андре Тан постив, можливо, адміністратор каналу чи СММ-ник, хто працює і займається телеграмом дизайнера. Але звідки взагалі в голові з'являється сама ідея запостити Ірину Шейк? Вона росіянка. Немає значення, вона хороша, погана. Але в період повномасштабного вторгнення, коли кожного дня на передовій гинуть наші хлопці і дівчата, редактори модних телеграм-каналів вихваляють неземну красу та естетику російської моделі. Ну це як взагалі? Хотілося б почути офіційний коментар від Андре Тана. Чому так відбулося? Чому взагалі був акцент на Ірині Шейк? Чому про неї говорили? Тому що в нашій суворій реальності, в якій ми живемо, неприпустимо толерувати росіян в український інформаційний простір. В мене все. Будь ласка, ваші думки, чому з'явився такий пост в телеграм-каналі Андре Тана і чому, точно так же, абсолютно казково цей пост зник. Отже, Макс Барських та Надія Дорофєєва презентували композицію «Ритми». Музичне відео знімав геніальний Алан Бадоєв. Усе чудово. Якісно знято. Мені окремо сподобалась хореографія. Молодці. І Надя непогано танцювала, і Максим. І взагалі поєднання голосів цих артистів теж чудове. Єдине, що для мене не зрозуміло, а навіщо було робити цей дует? Ви окремо, одне від одного, все одно ви випускаєте хіти. У вас є своя аудиторія. Звичайно, ви друзі, звичайно, ви приятелюєте. Макс був на весіллі Наді. Були високі очікування через те, що ви суперзірки в Україні. І хочеться почути по-справжньому хітові треки. А ми чуємо, звичайно, радійну поп-гумку. Для чого це? Тому що аранжування дуже просте. В ньому немає індивідуальності. Воно звучить, як усі композиції, його дуже легко сплутати з іншими треками. Намішали усе на світі. Точно так же в самому відео було змішано багато стилів від 90-х до сучасності. Я зараз не критикую, просто я висловлюю свої особисті враження. Максим – хітмейкер, він вміє писати хіти. Це талановита людина. Ми не можемо з цим сперечатися, тому що Макс за усі роки своєї професійної діяльності довів, що він хіт-мейкер. Чому, об'єднавшись, вам не вдалося зробити супер-хіта? Як на мене, з 10 балів я поставлю 7, тому що немає індивідуальності. Щодо самого кліпу, я думаю, можна було зробити теж цікавіше. Принаймні, це один із перших кліпів, який нас трішки відволікає від тієї реальності, в якій ми живемо. Ми почули, побачили щось тригерне, нагадуючи нам минуле життя. За це вам окремо дякую. Була рекламна інтеграція. Комерційно абсолютно підійшли до зйомки цього кліпу. Тому в цілому враження позитивні, але якогось ефекту вау не відбулось. Що ви думаєте стосовно спільного релізу Наді Дорофєєвої та Макса Барських? Поділіться, будь ласка, в коментах. А краще дайте свою оцінку від 1 до 10.
Наталка Могилевська теж презентувала свою композицію, яка називається «Позивний», вийшов кліп, значить, намагалася перейняти досвід гурту «Казка», з'явилося якомога більше типажів, різних типажів жінок у кліпі, маніпуляція розрахована на те, що багато українок, які чекають своїх захисників з фронту, впізнають себе у цьому відео. Я не побачив там щирості, на превеликий жаль. Пісня непогана, пісня реально хітова. Наталка чудово співає, чудово подає свій голос. Тут теж немає запитань. Але те, що була нативна реклама в цьому відео, мене дещо напрягло. Ви скажете, в усіх кліпах є реклама, от у Барських. В тебе немає претензій з Дорофеєвою. Тому що там розважальна композиція, а тут соціалка. Співачка Наталя Могилевська, народна артистка України, яка транслює абсолютно щиро, за її словами, переживання кожної українки, важливе соціальне підґрунтя у цієї роботи, але ми бачимо нативний прояв реклами. З одного боку, ніби відповідаєш запитам глядачів, а з іншого боку, заробляєш. Так, я розумію, артистам треба якось виживати, триматися на плаву, заробляти, але пуркарі чи пуркарі, пуркарі, я не розбираюся в брендах алкоголю, вибачте. Значить, я не можу зрозуміти, навіщо вам це. Наталка Могилевська на сьогоднішній день абсолютно нерелевантний гравець на ринку, щоб в її музичних відео проявлятись. І тим паче платити за це якісь високі гонорари. Тобто вихлопу від цієї інтеграції у вашого бренду не буде від слова зовсім. Запиту не стане більше, але Наталка стала багатша на декілька тисяч доларів. Не стверджую, не знаю, про які суми йде мова конкретно в цій інтеграції. Просто суб'єктивно висловлюю свої думки. І я хотів взагалі поговорити про інше. У Наталки у свій час абсолютно магічним способом почали зростати підписники в Інстаграмі. І усе це ботоферма. І більшість підписників Наталки – це фейки. Чому немає рекламних інтеграцій в Інстаграмі часто? Через те, що дуже низькі охоплення. Через те, що у неї 1,2, здається, мільйона підписників зараз, а охоплення, ви подивитесь в її інсті, лайки, ну, дай Бог, якщо буде 50 тисяч на посту. Розумієте? Тому Наталка веде досить фейкове життя, але вона професійна актриса і вміє транслювати потрібні їй меседжі. Аудиторія в це вірить, підтримує і думає, що Наталя абсолютно щира у своїх проявах. А якщо ви звернете увагу, Наталя, яка на початку війни тільки те й робила, що шкварилась, в якийсь момент різко стала героїною, потім почала знімати свої вистави і їздити по Україні. Чудовий театр однієї акторки. Як вам прем'єра від Могилевської «Позивний»? Напишіть в коментарях і давайте теж оцініть від 1 до 10. Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі. Ну і на завершення, підтримуючи свіжу українську кров, нових українських артистів, хочу поділитися з вами прем'єрою від Брянгін. Композиція «Фурія». Класний артист, мене чіпляє його тембр голосу, тому що дуже запам'ятовується і виділяється на фоні інших. Ну і головне, постійно випускає нову музику, шукає своє звучання і не боїться експериментувати. Давайте послухаємо шматочок і теж оцінимо в коментарях від 1 до 10. Чи не поет, але би вірш написав. Повір'я підібрав би самі мирні слова. Повір'я підібрав би самі ніжні слова. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного божого дня на цьому каналі. Тож, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.